Доброго ранку, в студії Оксана Туз. Сьогодні вночі у Рівному горіло два автомобілі. Сталося це у мікрорайоні на Щасливому. Як повідомив речник служби порятунку в області Дмитро Мельник, повідомлення про пожежу надійшло на номер 101 о 2 годині 25 хвилин. Зайнялася передня частина автомобіля Audi A8. З нього вогонь перекинувся на інше авто, яке було припарковане поряд – Audi A6. Пресофіцерка відділу комунікації обласної поліції Любов Белаш повідомила, що наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Начальника районного управління Держпродспоживслужби правоохоронці підозрюють у хабарі у 500 доларів. Про це повідомив керівник відділу комунікації Нацполіції області Антон Крук. Посадовець буцімто вимагав гроші від підприємця за те, що не заважатиме йому працювати. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Поки що посадовець перебуває на волі. Відповідно, відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, проводиться досудове розслідування. Начальник обласної Держпродспоживслужби Володимир Лазарчук коментувати ситуацію з підлеглим відмовився. Між тим, з власних джерел ЮА «Рівне» стало відомо, що мова йде про керівника Млинівського районного управління. На сайті облуправління зазначено, що це Георгій Телегуз. За телефоном, який нам надали в обласному управлінні Держпродспоживслужби, зв'язатися з керівником Млинівського управління, щоб отримати його коментар, нам не вдалося. П'ять кілометрів тепломереж замінили в Рівному в міжопалювальний період. Втім, це не означає, що із запуском гарячої води аварійних ситуацій не станеться. Про це розповів керівник Рівнетеплоенерго Степан Коропецький. За його словами, насамперед брались за ті місця, які не витримали випробування гідравлічним ударом. Таку технологію застосовують одразу після закінчення опалювального сезону, аби виявити, де труби або з'єднання втратили міцність. Опалювальний сезон, прогнозує керівник Рівнетеплоенерго, розпочнеться як і щороку, залежно від температури повітря. Що ж до гарячої води, яку у Рівному вимкнули в червні, то про конкретні терміни відновлення подачі поки не говорить. Дана ділянка не витримала гідравлічні випробування, що призвело до її заміни. Ми б даний будинок навіть не запустили, бо він вже був порваний. Гідравлічне випробування він не витримав. В районі більше 10 мільйонів вже виконано робіт по підготовці до опалювального періоду. Є декілька об'єктів, яких проводяться планові заміни теплових мереж, в основному за кошти місцевого бюджету. Всі інші роботи аварійні вже на сьогоднішній день завершені. Замінено приблизно 5 кілометрів теплових мереж. Сьогодні бригада столичного інституту серця проводитиме консультації у Рівненському діагностичному центрі. Потрапити на прийом до лікарів-кардіохірургів зможуть як діти, так і дорослі протягом дня. 10 юнаків і дівчат поповнили вчора лави патрульної поліції Рівненщини. Вони склали присягу на вірність Україні та отримали поліцейські значки. Протягом 4 місяців новобранці проходили підготовку, а вже від сьогодні на них чекає перше у житті патрулювання. Окрім цього, напередодні 20 патрульних поліцейських отримали чергові звання. Загалом же зараз у лавах патрульних Рівненщини служать понад 500 юнаків та дівчат. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю. Вірно служити українському народу. Це моя мрія з дитинства. Хочу змінити країну на краще. І, як завжди, треба починати з себе. І тому я пішла сюди в патрульну поліцію. З гордістю, з гідністю нести високе звання поліцейського. Ваша робота не завжди буде оцінена людьми. Ви зустрінете великий спротив. Але у вас є надійне плече по праву, по ліву сторону від вас, на яке ви можете завжди розраховувати, яке вам допоможе. Ви стоїте тут в новій формі. Я не сказав би, що за велику зарплату, і не втекли за кордон. Ви лишилися допомагати своїй країні, яка так потребує вашої допомоги. Міні-футбольний клуб «Кардинал Рівне» з перемоги у Львові розпочав новий чемпіонат екстраліги. Програвши перший тайм тамтешній енергії 0-1, у другому підопічні Станіслава Гончаренка забили 5 м'ячів. У рівнян відзначилися двічі Ігор Салтанов, поразу Максим Мануйленко, Володимир Поночовний та воротар Олександр Сіріцький. Отож, енергія «Кардинал» 1-5.
Наступну гру чемпіонату рівненський клуб проведе 30 вересня в Одесі проти «Авангарда». Сьогодні волейболістки Рівненської регіни стартують у своєму вже сьомому сезоні в Суперлізі. Розпочинають сезон рівнянки двома матчами у Тернополі проти Галичанки. Сьогоднішній поєдинок розпочнеться о 18-й годині. У міжсезоні регіна втратила одразу 4 провідних гравців. Тому, за словами головного тренера Ігоря Тартаковського, головне завдання на сезон – зберегти прописку у Суперлізі. Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Гарного дня. Побачимось.